«Білі береги» – це назва вже восьмої збірки поезії калинівчанки Антоніни Петрушкевич. У віршованих рядках – сповідь матері, яка чекає сина з фронту. А ще події сучасної війни. Син письменниці Володимир Петрушкевич боронить Україну. Саме тому жінка, як ніхто, розуміє, як це – чекати сина з війни. Презентували збірку в день вшанування Героїв Небесної Сотні в Калинівському технологічному фаховому коледжі за участі студентського театру «Діалог» та народного гурту «Калина», керівником якого є авторка книги. Гурт «Калина» виконував пісні на слова віршів Антоніни Петрушкевич. Зібрані кошти під час заходу підуть на придбання автомобіля для бригади, де воює син авторки книги Володимир. Збірка поезії «Білі береги» розділена навпіл. Перша половина – то є кривавий рубіж про страшне сьогодення війни. Вона переплетена і болем, і вірою в те, що буде перемога. Для підняття духу людей, щоб нам було легко, щоб ми якось змогли згуртуватися.